Бізнес на людях. Українці все частіше стають жертвами торгівлі людьми. Минулий рік був рекордним. За даними Міжнародної організації з міграції, майже 1700 наших співвітчизників пройшли всі кола пекла експлуатації. З відкритими обіймами живий товар зустрічають у Росії та Польщі. Найчастіше до трудових тенет потрапляють чоловіки. Про те, хто наважився шукати щастя на чужині, і про жахи, якими обертаються прекрасні мрії – далі у сюжеті. Українські заробітчани часто густо залишають родину, неперспективну роботу, здіймаються та їдуть шукати кращої долі. По-особливому прекрасною картинку майбутнього для них роблять рожеві окуляри. Проте, надягаючи їх, жертви торгівлі людьми забувають, що ті, в свою чергу, мають властивість розбиватися, причому склом всередину. Жертвою злого фокусу став і Андрій. З роботи на батьківщині було складно, надумав підзаробити в Польщі. Всі організаційні моменти працевлаштування, довіри фірмі-посереднику. Йому наобіцяли золоті гори. На ділі відправили до рабства. Нас привезли, висадили, ворота закрилися, і ми просто осталися, як кажучи, самі. Поселили нас в сараї. Працювали ми також 10, 12, 14 годин. Ми вирішили з братом звідти тікати. Але спроба втечі була невдалою. Нас зловили охоронці, жорстко побили, наказали сидіти і нікуди не висовуватись, тому як ми підписали договір і ми його не виконували. Зазвичай експлуатація триває близько 3 місяців, доки тяжка праця не вижме жертви всі соки. Далі їх просто викидають на вулицю. Щасливчикам перепадає якась копійка на зворотній білет. Рабство не шкодує нікого. 20% невільників мають вищу освіту, 70% – середню технічну. Згідно наших досліджень, на сьогоднішній день кожен 8-й українець готовий погодитися щонайменше на одну ризиковану пропозицію, яка може в майбутньому потенційно призвести до ситуації торгівлі людьми. Що це за пропозиції? Працювати без офіційно оформленого трудового договору, наприклад, віддати свій паспорт роботодавцю з тих чи інших причин. Працювати в закритих приміщеннях, не знати, куди ти їдеш, не дізнатися умови про своє працевлаштування. За оціночними даними Міжнародної організації з міграції, за 30 років від торгівлі людьми постраждало 260 тисяч українців. 2020 рік був рекордним. Майже 1700 наших співвітчизників потрапили до рабства. Живому товару раді в 25 країнах світу, найбільше в Росії та Польщі. Найчастіші жертви – чоловіки. Трапляється так, що підступні тенети потрапляють і діти. Вони піддаються трудовій експлуатації навіть в Україні. У випадках таких, коли трапляється експлуатація, ніхто ніякі документи не перевіряє, ніхто не влаштовує цих дітей офіційно. Вони працюють без жодних трудових гарантій. І трапляються такі випадки, що вони, наприклад, мають працювати понаднормово, їм не виплачують обіцяні заробітні плати. Найкраща профілактика для уникнення трудового рабства – це реалізація людей всередині країни. Цьому в першу чергу має сприяти держава. Для тих, хто вже постраждав від торгівлі людьми або хоче убезпечити себе, працює гаряча лінія за номером 527. Вікторія Прокопчук, Олег Стоїчик. Новини «Правда тут».